Бік пограничної ближчі до вулиці Чкалова. В ході міжсезонних гідравлічних випробувань тепломережі виявили два дефекти. Тут під проїжджою частиною пролягає труба діаметром 500 мм. Буде виконано два розриття з усуненням дефектів, з заміною пошкоджених трубопроводів на нові. На даний час самі дефекти ми не можемо сказати, в якому знаходиться стані, але після гідравлічних випробувань ми бачили, що тут знаходиться дуже великий порив тепломережі. На розі вулиці Садової встановили тимчасові знаки. Почали різати асфальт, далі почнуться земляні роботи. Пограничною курсує декілька маршрутів перевізників. Один з них – 43-й. Водії вже бачили перекриту ділянку. Впливає. І на пасажирів впливає. Вони кажуть, а чого ми туди поїхали, а мені туди не треба. А я кажу, я туди не поїду, бо там знак стоїть. На всіх впливає, особливо коли спекотно. Термін виконання робіт визначили в місяць, але закінчити планують раніше, розповів головний інженер теплопостачального підприємства Сергій Риков. Плануємо, що виконання цих робіт буде тривати не більше 2 неділь. Ми прикладемо великих зусиль до цього. Схема об'їзду узгоджена з управлінням патрульної поліції. Потік транспорту має на Садовій звертати на Кузнецьку, нею їхати до Громадянської і Громадянською повертатися на Пограничну. Були погоджені тимчасові знаки, їх місцезнаходження тощо. Патрульні будуть відслідковувати ситуацію на даній ділянці дороги. Якщо водії деякі будуть порушувати правила дорожнього руху або не виконувати вимоги цих знаків тимчасових, або будуть пересуватися пішохідною зоною, ці водії будуть притягнуті до зміни відповідальності. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.